Люди, здравствуйте. Рено Кінго. Третє покоління. От у нас ТНВД. От у нас рідний фільтр. Він колбою тут йде. Не так, як на других поколіннях. Це той самий мотор, що ставиться на Сітани, Мерседеси. Коротше, поставив я собі дополнительний фільтр. Все. І от, виходить, через рідний. І це двохмікронник, виходить, йде у нас. Мановський. І шланочка. Щоб обезопасувати топливну апаратуру. Від всякої грязі, пилі і всякої біди. Всім пока. Не болійте.